Сейчас мы хотим поговорить о важной и очень актуальной на сегодняшний день теме. Это поиск работы, трудоустройство, рынок труда, что с ними сейчас происходит. И говорить на эту тему мы будем с пиар-директором сайта по поиску работы Work.ua Максимом Пилипенко. Максим, доброе утро. Усім доброго ранку. Доброе утро. Очень приятно вас видеть, слышать. И первый вопрос такой. Какова вообще сейчас ситуация на рынке труда украинском? Те, що ми наразі бачимо. Ринок праці відроджується, тренд на зростання продовжується із місяця в місяць. Відвідуваність сайту кандидатами досягла вже довоєнного рівня. Стосовно кількості вакансій, вони також продовжують зростати. Наразі близько 20 тисяч актуальних вакансій. Для прикладу, на початку березня це було 6 тисяч. Найбільше відкритих вакансій ми бачимо у Києві, Львові, Дніпрі. І також по підприємствам, то вони пристосувалися до умов і продовжили найм кандидатів. Максим, скажите, пожалуйста, какая сейчас ситуация, кто больше ищет работу? Люди, которые заинтересованы, или компании, которые ищут сотрудников себе? Угу. Потрібно розуміти, що зараз ситуація змінилася. Ринок кандидата наразі вже в минулому. Зараз ринок роботодавця. Що це значить? Це значить, що кількість відгуків на вакансію зросла в 5 разів. Щоб розуміти цифру, на одну вакансію претендує від 50 до 100 відгуків іде. Рекрутер проводить близько 30 співбесід. І у пошуку роботи зараз із зі знаннями і навичками професійними важливу роль також відіграє швидкість і рішучість кандидата. Хто перший відгукується на вакансію, у того і більше шансів отримати роботу. І потрібно також розуміти, що пошук роботи став довшим. Якщо раніше це було за тиждень умовно знайти роботу, то зараз це може бути і місяць. Так, а все-таки, кто сейчас активнее на рынке труда? Те, кто ищут работу, или сами работодатели? Ну, безумовно, це ті, хто шукають. Кандидати зараз, ну, от, по вакансіям, їх наразі 20, близько 20 тисяч, до війни було 90 тисяч. Відносно активних кандидатів, то вона вже досягла довоєнного рівня. Тобто, кандидати вже вийшли на рівень, який був. А от по вакансії їх ще в 5 разів десь менше, чим було. Отъезд массовий, к сожалению, который происходил и происходит украинцев за границу, он как-то сказался на ситуации на рынке труда? Дійсно, багато людей виїхали за кордон, переважно це жінки. Ті, хто міг працювати віддалено, то вони віддалено і працюють. Я знаю багато прикладів цього. Підприємства вже пристосувалися до віддаленої роботи за час локдауну. В той же час вакансії зараз менше, ніж попит. І ринок праці продовжує відновлюватись. І виклик для держави наразі – це забезпечити роботою тих, хто є в Україні в першу чергу. А, то есть даже есть такое, что предпочтение отдается все-таки людям, находящимся внутри страны. Я правильно понимаю? Даже если это удаленная работа. Якщо віддалена робота, я тут не готовий говорити за бізнеси, кому віддають перевагу. Однак, на мій погляд, зараз бізнеси, ну, за рахунок того, що більше кандидатів на ринку є, у бізнесів є можливість обирати того, хто найбільше відповідає умовам і підходить найкраще для компанії. Тому перевага в того, хто має знання і навички необхідні для роботи, а він знаходиться в Україні чи за кордоном, це різниці немає. Максим, скажите, пожалуйста, какие вакансии, точнее специальности сейчас особенно пользуются высоким спросом? Я почну із сфер, в яких затребувані співробітники. Це сфера обслуговування, виробництво, продажі і IT. Найбільше співробітників шукають. Що стосується вакансій. Нещодавно дивився дослідження ринку бізнесу, як себе почуває бізнес, і там один із ключових моментів для того, щоб відновити бізнес, це були продажі, налагодження продажів, пошук нових клієнтів. І це відображається якраз у тих вакансіях, які зараз шукають. Менеджер з продажу, керівники-адміністратори, ті, хто організовують, управляють, зараз затребувані, а ще бухгалтери, водії, кухарі. Це кого я виділю стоп.
А как бы в продолжении вопроса, что сейчас с зарплатами? Они остались на уровне до войны или они упали сейчас уровень зарплат? Те, що ми бачимо, зарплати залишились відносно на місці, середня зарплата. Виключенням є IT-сфера, де зарплати залишились також на рівні, там відносно стабільно. Проте я підібрав спеціально топ-5 посад, де зарплата навіть і зросла. Це будь ласка. Психолог, піар-менеджер, IT-спеціаліст, журналіст, логіст. По цим вакансіям ми бачимо, що було і зростання зарплати. Стосовно середньої зарплати, якщо в цифрах говорити, то за вакансіями це на рівні 14 тисяч, за резюме на рівні 15 тисяч середня зарплата, яку очікують кандидати. Максим, а можна від вас тоді такий короткий, не знаю, перечень рекомендацій? Для поиска работы, для успешного поиска работы. Вот так. Спробую коротко, однак є такі суттєві поради, які варто розуміти. Перше, зі сторони кандидата має бути розуміння ситуації, розуміння конкуренції, яка зараз є на ринку. Вакансії також потрібно розуміти, що є, і роботу знайти можливо. Правда, на це потрібен час. І пошук роботи – це також робота. Перше – підвищувати свою кваліфікацію, вчитись чомусь новому. Одна з можливостей знайти зараз роботу – це змінювати професію. Mm-hmm. Для прикладу, юрист сьогодні може працювати оператором кол-центру. Є й такі приклади. Потрібно знати, де шукати роботу. В першу чергу це сайти з пошуку роботи, офіційні джерела, де розміщують перевірені компанії. Кандидат має створити резюме, розмістити це резюме на всіх площадках, де є можливість створити профіль в LinkedIn, для того, щоб мати більше охоплення потенційно рекрутерів, відправляти багато відгуків, як я вже говорив, що на одну вакансію від 50 до 100 відгуків є, і тут спрацьовує правило статистики, чим більше відгуків, тим більше шанс потрапити на співбесіду, проходити співбесіди. Також є компанії, які допомагають із пошуком. Work.ua відкрив безкоштовні консультації, можна отримати рекомендації, як шукати роботу, вебінари, як знаходити роботу, як складати резюме. Все це є у відкритому доступі, це можна користуватися. І для бізнесів хотів би також звернутися, що зараз на ринку багато кваліфікованих кадрів, можна наймати найкращих і піднімати економіку країни. І Work.ua відкрив можливість для бізнесу одну вакансію розміщувати безкоштовно, тому ми максимально зі своєї сторони створюємо можливості і можливості допомоги, щоб допомагати Україні, допомагати кандидатам і допомагати бізнесу. Спасибо большое, Максим. Знаете, действительно, тема работы сейчас многих пугает. И поэтому спасибо вам за такой достаточно оптимистичный рассказ, введение нас в курс ситуации и даже прогноз. Спасибо большое.